Вітаю, час новин на відкритому в студії Альони Гребельник. І про події четверга від наших журналістів дивіться далі у випуску. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили рекордну кількість нових випадків захворювання на COVID-19 – 298. З них більшість у Дніпрі – 240 людей. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Крім того, на COVID захворіли жителі Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограда, Новомосковська, Тернівки та Жовтих Вод, а також Дніпровського, П'ятихатського, Верхньодніпровського, Криничанського та Синельниківського районів. А в Україні знов більш ніж 3 тисячі нових інфікованих. Крім Дніпропетровщини, у лідерах антирейтинга – столиця, Харківська, Тернопільська та Львівська області. Таку статистику наводять у МОЗ. У нас серед лідерів Дніпропетровська область, лідерів по захворюваності – 298, з яких 242 випадки – це саме місто Дніпро. По зверненням, по госпіталізації ми бачимо, що в Дніпропетровській області, в місті Дніпро, починається зростання кількості захворівших. Я думаю, що не дуже складно провести відповідний такий ланцюг з точки зору святкування відповідних проведення заходів, масових заходів, які відбувались. І це ще раз говорить про те, що саме масові заходи є одним із основних чинників щодо розповсюдження коронавірусної хвороби. Крім того, очільник МОЗ пригрозив головним лікарям медзакладів. Медикам мають наприкінці вересня почати виплачувати надбавки. Але дані ВНСЗУ подала тільки половина лікарень – 784 установи із 1600. Найближчим часом МОЗ опублікує список закладів, які проігнорували процедуру. Міністр розповів, з 11 вересня Нацслужба здоров'я почала приймати заявки від лікарень, де розписаний штатний розклад. Потім укладаються договори і працівникам медустанов перераховуються гроші. На підвищення зарплат медпрацівникам у вересні виділять майже 6 мільярдів гривень. Нобелівська премія в онлайн-форматі. Через карантинні обмеження цьогорічне вручення почесної нагороди відрізнятиметься від традиційного. Замість звичної поїздки до Швеції, лауреати премії вмикатимуться наживо з різних країн світу. Про це повідомили на офіційному сайті премії. А головну трансляцію вестимуть з мерії Стокгольму. Імена лауреатів Нобелівської премії оголосять з 5 по 12 жовтня. Нагороди вручатимуть через посольства та університети різних куточків світу. Трамваї нового покоління – так називають оновлений рухомий склад у Кам'янському. Перший вагон чеського виробництва вийшов на лінію на початку липня. Місяць по тому до нього доєдналися ще три, тепер на черзі – п'ятий. У транспорті просторі салони, м'які сидіння, зручні поручні та, головне, вони майже безшумні. Більше про нові трамваї Кам'янського знає наша Дар'я Пшенична. Колись він курсував вулицями Праги, а тепер буде розсікати дорогами Кам'янського. Це вже п'ятий трамвай, який придбали за програмою оновлення міського транспорту. Транспорт не новий, але пройшов капітальний ремонт. Нам приїхав після повного капітального ремонту п'ятий трамвай. Це за останні два місяці ми отримали 5 трамваїв із Чехії. Це більш сучасні, більш якісні трамваї, чим ті, яким раніше звикли наші жителі. Новенькі трамваї мають чимало переваг порівняно зі своїми попередниками, яким вже понад 20 років. М'який хід, легше управління та оновлену систему керування вже встиг оцінити водій Богдан. Трамвай нам намного краще, комфортніше, легкий в управлінні. Ну, нашим всім водителям мені подобається. Нові трамваї розраховані на 24 місця і набагато просторіші за ті, які зараз працюють на маршрутах міста. Це не може не тішити, ділиться пані Людмила. Говорить, особливо зручні сходи та перила. Комфортно, і красиво, і чисто. І радуєшся, що в нашому місті такий транспорт. Електротранспорт придбали коштом міського бюджету. Нові вагони вже курсують другим і четвертим маршрутами Кам'янського. Согласно програмі розвитку електротранспорту в нашому місті, при підтримці нашого міського голови Білоусова Андрія Леонідовича, були приобретені 5 вагонів. Зараз ми бачимо 5-й вагон. Це вже нове покоління вагонів. Ці приобретення дуже важливі для нашого міста. Трамваями, ми знаємо, всі користуються
70% в основному льготчики. Протягом наступного року для кам'янчан планують закупити ще 7 подібних трамваїв. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Опалювальний період не за горами. Наразі у Дніпрі субсидію на житлово-комунальні послуги отримують майже 40 тисяч мешканців, повідомили у правобережному управлінні соцзахисту міськради. У новий опалювальний період субсидію автоматично перепризначать тим, кому вона була призначена в неопалювальний період. Виплати за заявами мешканців у готівковій або безготівковій формі. Субсидіант може отримати готівку через банк або у відділенні Укрпошти. Перейти на безготівкову форму можна, подавши заяву до управління соцзахисту населення за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання заявника. Надавши при цьому заяву, декларацію за формою, встановленою Міністерством соціальної політики, а також довідку про доходи. У разі, якщо в декларації зазначена інформація, яку неможливо підтвердити, роблячи запити до податкової служби та Пенсійного фонду України. У разі призначення громадянам житлової субсидії, пільги з оплати житлово-комунальних послуг не нараховуються. Житлові субсидії призначаються з місяця звернення, тобто подання заяви, до структурного підрозділу та до дати закінчення опалювального сезону. Вони розраховуються на опалювальний та неопалювальний період. Міністерство у справах ветеранів запустило новий сервіс для ветеранів – власний чат-бот. Про це повідомляє прес-служба відомства. Такий сервіс зарекомендував себе як швидкий інструмент для оперативного доступу до цільової інформації, йдеться в повідомленні. Чат-бот працює 24/7, без вихідних та безкоштовно. За допомогою нього ветеран АТО може вирішити низку проблем та отримати відповіді на актуальні запитання. Як відбувається процес надання статусів, яким чином відбувається медична, психологічна та професійна реабілітація, якими пільгами та знижками і за яких умов може користуватися ветеран, хто може претендувати на отримання житла та землі. Незабаром запустять і чат-бот «Вибори 2020». Про це йдеться в повідомленні МВС України. Вже працює геоінформаційно-аналітичний портал МВС України, інформаційно-аналітична система «Місцеві вибори 2020». Вона призначена для моніторингу правопорушень та відображення публічної інформації про стан громадської безпеки в режимі реального часу. Нашим наступним кроком невдовзі стане запуск нового технологічного продукту – чат-боту «Вибори 2020». Він має підвищити захист волевиявлення громадян, зауважив заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Дніпровські легкоатлети знову показали клас. На командному чемпіонаті України легкоатлетична дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву номер 3 з Дніпра вже вкотре посіла перше місце. На змаганнях у Луцьку наші 17-річні юнаки і дівчата завоювали 17 медалей. Вони набрали майже 800 залікових балів і на 150 очок випередили суперників із Київщини. З юними чемпіонами поспілкувалися наші журналісти. З корабля на бал. Вони тільки зійшли з поїзду, повернувшись додому з національної першості, а вже наступного дня знову на тренування. Таке у спортсменів життя, каже бронзова призерка у потрійному стрибку чемпіонату України Марія Єланська. Вона стрибнула на 12 метрів 16 сантиметрів. Її колежанки по команді зайняли перші та другі місця. Спортсменка розповідає, боротьба була запеклою. Сильно заважав зустрічний вітер. До срібла їй не вистачало усього 1 сантиметру. З Божої допомоги я попала в фінал. Останні попытки удалось улучшить. Это у меня раньше не получалось, чему я рада. Вот, улучшили. Сначала вышла на второе место. Моя соперница с нашей же области на 1 сантиметр прыгала у меня в последней попытке. Ничего, очень интересно было. Зато привезли домой пьедестал. 16-річний дніпровський легкоатлет Єгор Чесак із спортивної родини. Батько – чемпіон з бігу на довгі дистанції, а мати займалася спринтом. Проте Єгор обрав іншу спортивну дисципліну. Брат, по якому, можна сказати, його стопам пішов я, він бігав 400 з бар'єрами, був мастером спорту, чемпіоном України, многоразовим на 400 з бар'єрами і на 60 з бар'єрами. От, по його стопам пішов. Надіюсь, його результати скоро надолею. У фіналі чоловічого забігу на дистанції 400 метрів із бар'єрами Єгор фінішував другим із часом 56,49 секунди. Своїм другим місцем не задоволений. Зізнається, міг виступити краще. Мог би поборотися, але якщо б не накосячив.
что я сказал, не дотянулся до первого барьера, набегал бы на седьмой хорошо и на восьмой. А так, что есть, то есть. В следующем году будет все намного интереснее. Расстановка поменяется, шагов постараюсь и сильнее стану, буду бежать мощнее и быстрее. Загалом дніпровські спортсмени привезли додому 6 золотих, 8 срібних і 3 бронзові нагороди. Тренери дніпровських легкоатлетів розкривають секрет їхнього успіху на національній першості. Ребята виступили хорошо. Ну, вони для начала вони почувствовали себе іменно командою. Не каждый по себе, хотя легкоатлетика как бы раздельные отдельные виды, это не командная игра. Вот именно там была команда, друг друга поддерживали, переживали друг за друга, все время были на трибунах, то есть был коллектив. А это немаловажно. Для юних легкоатлетів Дніпропетровщини літній сезон добіг кінця. Проте вже незабаром на них чекають нові змагання і підкорення нових вершин. В'ячеслав Куліш, Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Хвилинка доброти. Батьків цього мавпеняти вбили браконьєри. Тож чоловік, який перевозив тварину до реабілітаційного центру, взяв його із собою в кабіну літака. Мавпеняті на прізвисько Муса політ прийшовся до душі. Він із цікавістю спостерігав із вікна авіасудна. Люди питали мене, чому я не посадив мавпеня у клітку під час польоту. Бо дитині потрібні були обійми та співчуття, пояснив пілот. Робіть добрі вчинки і захищайте слабких. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!